Перемагати було нескладно, ми були впевнені в своїй команді. У нас всі сильні, всі були впевнені один в одному, тому ми були певні, що ми виграємо. Ми збираємося разом на роботі. Тобто ваша команда складається з працівників вашої, так? Так, в основному це наша команда по житті. Ми однозначно хочемо вигравати всі турніри, які будуть на протязі року. Це перше, а по-друге, ми хочемо виграти ще чемпіонат, в якому участвуємо. У нас непогані шанси. Досі було важко, тому що всі наїлись після новорічних свят. Було, ми тренувалися після новорічних свят, вчили стандарти, щоб розігрувати, виграти цей турнір, зайняти перше місце. Було, в принципі, важко, тому що вони більш енергійніші. Дуже класно було, весело. Бажаю більше перемог, кубків, медалів. Будете долучатися до турнірів? Так. Команді «Олімп» дуже подобається виступати під егідою АДФ. Ми завжди долучаємо тих гравців, які не в основі, скажімо так. І наша команда – це сплав досвіду і молодості. Скажімо так, обкатуємо нових гравців. Так як ми вже неодноразово брали тут медалі на даних турнірах під егідою АДФ, ми обов'язково надіялись взяти хоч якусь медаль. І, скажімо так, знаючи рівень наших суперників, ми собі поставили задачу по-любому вийти в якийсь фіналів і взяти золото. Ми йшли по цьому плану, ми його зробили. Як на мене, сама важча гра була, мабуть, з Покровом, тому що це був фінал, всі були напружені, всі були на взводі і дуже сильно, я не очікував, що вона така сильна, ця команда, але ми побороли свій страх і свою, скажімо так, невпевненість, і в кінці ми досягнули результату. В першу чергу хочу всім побажати нашої перемоги загальної над тою нечистю, яка прийшла на нашу землю, побажати всім здоров'я, злагоди, терпіння, мусимо це пережити, тому що, у нас іншого шляху немає. Традиційно на початку нового року ми збираємося в такому колі друзів і проводимо АДФ Преміум Кап, де зазвичай збирається від 16 до 24 команд. Але, на жаль, так як це був одноденний турнір, ми були обмежені в часі, тому 16 команд долучилися до проведення цих змагань. Справді було досить цікаво, тому що команди, які приймають традиційному чемпіонаті, доєдналися ще команди, які просто хотіли долучитися до проведення цього дня. Відповідно, 16 команд між собою стартували, здобували звання чемпіона в трьох кубках: в срібному, бронзовому та золотому кубці. Таким чином, справді була інтрига до всього дня, всі отримували масу позитивних емоцій і бажання до перемоги. Новорічні свята – досить велика перерва в чемпіонатах України і від другої ліги до професіональних футболістів. Багато гравців долучаються до таких змагань, відповідно, є можливість проявити себе простим аматором на рівні команди без професійної. Навіть сьогодні команда «Алтпарс», яка складалася з гравців команди прем'єр-ліги, тобто Максим Сосовський, який є, в принципі, вихованець волинського футболу, сьогодні долучився до цієї команди. І прості аматори завжди нічим не уступалися, старалися йому довести те, що вони нічим не гірші. Тому справді було досить цікаво і отримати позитивні емоції, і гравці могли набутися нового досвіду, тому що все ж таки наш чемпіонат продовжується, і гравці все ж таки пограти з таким гравцем, як Максим, то великий досвід, я рахую. І минулий рік 2022 став для нас досить хорошим, тому що ми старалися наближати нашу перемогу, як могли. Впродовж 2022 року ми зібрали 150 тисяч понад. Ми долучалися до будь-яких зборів, звісно, ми в подальшому будемо наближати нашу перемогу, тому що нечисть, яка нас оточує, ми маємо її винищити і стати сильно незалежною країною, до чого ми йдемо. Перш за все, дякую нашим захисникам за те можливість, що ми проводимо цей турнір. І, відповідно, на рахунок потреб наших захисників, наскільки будуть до нас звертатися, наскільки ми будемо допомагати і проводити річні збори. Тому бажаю швидкої нам перемоги і слава Україні, героям слава!